2 lutego w kościele poseminaryjnym Matki Bożej Gromnicznej ksiądz prałat Jan Nikiel, proboszcz Bazyliki Metropolitalnej, przeprowadził Eucharystię z okazji święta patronalnego. Również obecni byli księża z parafii lwowskich, klerycy i wykładowcy z Wyższego Seminarium Duchownego z rektorem księdzem Piotrem Brzeskim na czele. W swojej homilii ksiądz Jan wytłumaczył sens tej uroczystości ofiarowania pańskiego. Po mszy świętej wszyscy odmówili różaniec w intencji pokoju w Ukrainie i w świecie. Święto ofiarowania pańskiego klerycy naszego seminarium duchownego w Brzuchowicach na zaproszenie arcybiskupa Mieczysława Mokrzyckiego przybyli do kurii metropolitalnej, by wspólnie raz jeszcze kolędować i dzielić się radością z narodzenia Pana. Po modlitwie klerycy przedstawili gospodarzowi domu improwizowane jasełka i wspólnie kolędowali. Dziękując klerykom za kolędę, arcybiskup wezwał ich strzec i szerzyć tradycję wielbienia nowonarodzonego Pana wspólnym kolędowaniem i odwiedzaniem bliskich. Drugiego lutego święto ofiarowania pańskiego w kurii i w katedrze lwowskiej ze świątecznym kolędowaniem była orkiestra Denta z parafii świętego Andrzeja Apostoła z Husowa koło Łańcuta, archidiecezja Przemyska. Piątego lutego w Wyższym Seminarium Duchownym w Brzuchowicach odbyły się rekolekcje dla kapłanów naszej archidiecezji. Rekolekcje poprowadził ksiądz Jerzy Molewski, chrystusowiec z Polski, przez długi czas służył w diecezji kamieniecko-podolskiej. Rekolekcje zaczęły się w środę wieczorem, a zakończyły się w sobotę wspólnym obiadem. Głównym tematem rekolekcji była modlitwa. W swoim nauczaniu ksiądz rekolekcjonista w szczególny sposób zwracał uwagę na modlitwę jako najważniejszy aspekt życia duchownego kapłana. Коли ж постите, не будьте такими, як лицеміри понурі,
Адже вони спотворюють свої обличчя, щоб показати людям, що постять. Воісно кажу вам, що сповна одержують свою нагороду. Ти ж колись постиш, намасти голову свою і вмий обличчя своє, аби показати не людям, що постиш, але своєму отцеві у таємниці. І твій отець, який бачить таємне. Благодать свого благословення на твої слуги і слугинь, які будуть посипані цим попелом, щоб, ідучи дорогою сорокоденного покаяння, ми удостоїлися дійти до святкування пасхальної тайни твого Сина з очищеними серцями, котрий з тобою живе і царює на віки вічні. Сімнадцятого лютого Вищим семінаріум духовним Святого Юзефа з рук біскупа помічничого архідіецезії Львовської Едварда Кави алюмні 3-го і 4-го рочників отримали послуги лекторів і аколіту. Послуга аколіти отримав алюмн 4-го року Віктор Циганюк, а послуга лекторів została ділена алюмном 3-го року Казимірові Вавричові, Назарові Зузаку, Олександрові Клімову і Петрові Гордієнці. Який став наступний етап вашої формації до священства? Ні, це якийсь колейний етап вашої формації капланській, але є то теж дойживання в віжі. І є дуже важливо, би дійсно собі усвідомити, що для нас, особ, які живуть Божими сакраментами і їх справуємо, владою нам уділено, підставовим є, би жити Словом Божим. В четвертик 22 лютого в малій салі сесійної Львовської міської ради відбулася відкрита дискусія на темат «Костюм Майдану. Які зміни?», в якій удział взяв біскуп-помоцніч архієцезії Львовської Едвард Кава з промовленням під титулом «Модлітва на Майдані. Як ділитися духовим свідоцтвом з інними?». Біскуп Едвард поділився з обіцними своїм особистим досвідченням і свідоцтвом о видаженнях на Майдані в листопаді 2013-го, лютим 2014-го року. Он оповідав, що для нього головним виміром і чинником обіцності Костьова і капланов на Майдані був вимір модлітви і навруцення особистого і правдивого споткання з Богом. Підсумував споткання біскуп-помоцнішої Львовської архієпархії Українського Костьова Грецько-католицького Володимир Груца.